Вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. Це програма «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська, яку обіцяла. Ми зараз продовжуємо розмову з нашим гостем у студії. Це політичний аналітик Олександра Решметілова. Доброго ранку ще раз, так і тим, хто нас щойно увімкнув. Давайте поговоримо, власне, про народних наших обранців, тому що є певний інцидент, який стався вчора в кулуарах. Він стосується народних депутатів Сергія Соболєва та Олександра Пономарьова. Сергій Соболєв від «Батьківщини» звинуватив, власне, Олександра Пономарьова, навіть не звинуватив, а оприлюднив інформацію стосовно того, що масло, машинне масло, яке постачалося нашим бійцям на фронт, відповідно призвело до певних технічних несправностей техніки, і відповідно, згідно з рішенням суду, мають забрати документи в компанії, очільником якої, власне, власником є Олександр Пономарьов. У нас є відео того, що відбувалося в кулуарах. Давайте подивимося, потім це обговоримо. Ми знаємо, що ми розповідаємо. Це касалось брифінгу. Там серйозний вопрос. Ну, ви ще стоїте. Что-то вы делаете? Я его потом когда мы... Да мне телефон, все равно, я не сяду, не переживайте. Телефон верните. Верните мобильный телефон. Телефон верните, который вы положили в карман. Вы сейчас препятствуете журналистской деятельности. А вы препятствуете работе. Давайте телефон верните. Верните два телефона, которые вы телефон. Телефон возвращайте. Вы спровоцировали ситуацию. Телефон мой верните. Почему? Первый и второй. Я не знаю, где ваш телефон. В карман вы положили. Верните телефон. Да там камеры есть. Телефон отдайте. Там камеры, на камерах все видно, как вы вырвали телефон. Давайте мне мой телефон. Телефон мне мой давайте. Какой телефон? Синий, который вы в карман положили. Ну, власне, така ситуація відбулася. Я навіть, знаєте, мені здається, що немає сенсу задавати запитання, як ви оцінюєте цю ситуацію. Звісно, що в нас є проблеми з тим, як себе поводять народні обранці і як поводять себе, тим більше, з журналістами. Але просто, оскільки не так багато часу, хочу одразу перейти до відповідних рейтингів, там, які були опубліковані. Зокрема, це дані дослідження Vox Ukraine, які показали рейтинг, відповідно, політиків, найменш правдивих, на їх думку. І виявилося, ну, якщо там Юлія Тимошенко посіла перше місце, Вадим Рабінович за нею, потім Юрій Бойко, Олександр Вілкул і Олег Березюк. Ну, от такі результати цього опитування, їх можна зараз побачити на екрані. От тут вже хочу запитати вашої думки і, власне, вашого ставлення до такої інформації. Ну, знаєте, мене особисто, ну, деякі постаті, в принципі, дивують. Мені так само не зрозуміло критерії, так? Ну, ось, не менш правдивих. Це ж суб'єктивна позиція. Мені здається, що ви кажете неправду, так? Або, наприклад, здається, що ви кажете вправду. Правда така досить суб'єктивна категорія. Другий момент – кількість опитаних мені цікава, вибірка. Ну, все момент, тобто тут, ну, для мене досить мало інформації. Єдине, що якщо такі рейтинги створюються, то, в принципі, ми бачимо, що вся п'ятірка – це найближчі опоненти діючої влади. Тому чому вони потрапили в такий дискредитаційний список, мені так само зрозуміло, тому що завдяки ось таким ярликам, завдяки таким рейтингам намагаються, знаєте, на фоні когось з поганим рейтингом, намагаються себе показати в кращому світлі. Але це дуже дешева популярність. Тобто, коли ти, знаєте, ще, ну, так сталося з психологічних моментів, коли ти намагаєшся когось образити або когось дискредитувати, на його фоні намагаєшся показати себе в кращому світлі, зазвичай така популярність або така там підтримка, вона досить швидкоплинна. Тому я думаю, що якщо за цією логікою будуть рухатись надалі ось цей передвиборчий рік представники влади, то недалеко вони підуть, тому що досить швидко
швидко зрозуміють, що нічим вони не краще, тому що запускають оці хвилі дискредитації. Решта моментів, я думаю, що люди самі собі розберуться, якщо вони вважають якихось політиків там нечесними, неправдивими, слабо ефективними, так, то вони просто за них не будуть голосувати. Якщо на сьогоднішній день ці люди представлені в парламенті, вони знайшли свій електорат, який їм надав голоси, делегував їм своє право, і вони потрапили в парламент. В принципі, представники багатьох чисельних фракцій, тобто це чисельна підтримка, це ж не поодинокі якісь мажоритарники або ще якісь варіанти, які, скажімо так, мало хто знає. Тому відносна ситуація, я кажу, якщо 5 з 5 – це представники опозиційних сил різних, це говорить про те, що, в принципі, скоріш за все, такі рейтинги запускає все одно влада для того, щоб дискредитувати. Насправді, просто те, що там є довіра чи немає до відповідних досліджень, це десяте питання, але факт лишається фактом те, що українець не довіряє будь-яким народним обранцям, в принципі, мені здається, і, зокрема, це зумовлено такою, власне, поведінкою і Олександра Пономарьова в кулуарах, тому від цього нікуди не піти нам, як на мене. Депутати восьмого скликання не стали еталонними депутатами. Вони не покращили стан речей, вони не змінили оті бічі сьомого і подальших скликань, які були. А в принципі, знаєте, в деяких моментах дісталися просто вищого пілотажу. І кнопкодавства, і прогулів, і бійок, і, скажімо так, такого поводження в кулуарах і багатьох моментах. А мають бути все одно взірцем. Але тут такого не сталося. Я думаю, що це скликання, воно, в принципі, увійде в історію через те, що зразкових депутатів там не те, що обмаль, але досить мало. Пані Олександро, дуже мало вже часу лишається, буквально хвилин 5 ми маємо для того, аби обговорити чергове засідання у справі Януковича. Ну, от, власне, ваші думки, те, що з побаченого, почутого, тому що допитували Наливайченка і... Тенюха, давайте розуміти, що ось зараз ми бачимо ланцюжок важливих допитів. І зазначено було, що ще допитати мають близько 18 осіб з представників діючої влади. Це значить, що люди перед присягою дають свідчення, і ми розуміємо, що вони не можуть, скажімо, ухилятися, вони не можуть казати неправду. Ну, під присягою мають казати, як є, скажімо так, максимально правдива інформація. Тому що, в принципі, в багатьох моментах, які зараз проливаються в ході багатьох справ, тому що по справі Януковича це не лише там держзрада, там справа Майдану і ще моменти, тобто там широкий такий спектр. Але з появою з цих свідчень, тому що ми вже і в цій студії з вами бачили, як допитували Яценюка, Авакова, ось Наливайченка. Бачимо, що проливається світло по справі по Криму. Я думаю, що, в принципі, це може коштувати, якщо не кар'єри, то, в принципі, багатьох моментів представникам вже діючої влади. Ось, наприклад, той самий пан Тенюх, він вказав, що по ситуації в Криму були б названі прізвища Пашинського, Полторака, так? Тобто, це такі стовпи нашого силового все одно крила. І може так бути, що, по-перше, їх будуть допитувати, а по-друге, буде, доведено, якщо не провина, то причетність або, скажімо, зв'язки, або причинно-наслідкові зв'язки. Тобто це буде справа не лише екс-очільників країни, скажімо так, минулих попередників, да, як то кажуть, а вже і діючої влади. І ось, в принципі, ця справа, вона може так трансформуватися, що в багатьох моментах, по-перше, це може бути використовано зараз і всередині коаліційних сил для дискредитації один одного. Ви знаєте, що не все добре в королівстві і всередині коаліції, і між БПП, і Народним фронтом. Тобто певні такі моменти, хвилі інформаційної дискредитації тих чи інших представників, вони так само на руку, ви ж бачите. Але тут треба буде ще насправді розібратися, хто більш винний. Ось згадайте, декілька тижнів ми говорили про причетність, наприклад, пані Гонтаревої до фінансових оборудок. Це так само представниця діючої влади, але вона може бути
і притягнена до відповідальності, якщо все це буде доведено. Бо поки це, знаєте, певні пазли і анонси. Якщо це все буде складено докупи і вибудується певна картина, і події, які відбувалися в Криму, логіка, так, хронологія, бо вона вже потихеньку вибудовується, і фінансові моменти, і питання Майдану, ну і все це буде, знаєте, ось цей клубок буде розмотуватися, то я думаю, що українці можуть ще дуже сильно здивуватися, насправді, чиїх кар'єр, скажімо так, голів ще побачимо, тому що ну так стається, поки та інформація, яка з'являється, вона докорінно зможе змінити сенс. І вже не виглядає все так однозначно, як здавалося раніше. Тому що, в принципі, спочатку, коли ці справи починалися, ініціювалися, ну начебто все було зрозуміло, як доконаний факт. Тому що все так тиражувалося в СМІ, що ну що там вже доводити, все і так начебто зрозуміло. Але тут, поки йде доведення, треба розуміти, що про те, про що я здогадуюсь і що я можу довести. Це різні речі. І ось тут є, насправді, дуже багато цікавих моментів. Про ті пазли, які ви говорите, які от поступово складаються у повну картинку, багато хто говорить про те, що цей процес, він є вже свідомо затягненим, і насправді він не несе якоїсь такої ну, серйозної продуктивності, тому що, в принципі, це все те, що і так знають. Ну, я не погоджуюсь. Для початку давайте розуміти, що одним, наприклад, зі свідків Петро Олексійович, я думаю, що він так само може надати багато цікавої інформації. Якщо ми затягуються допити, ну, наприклад, Яценюка, Авакова тривали по 2 години всього. Я не думаю, що це надто багато, тому що якщо подивитися, скільки тривали допити того ж Януковича, то набагато більше і часу приділили більше. Не надали можливості задати усі гострі питання. Ви як журналіст добре знаєте, що від того, як буде задано питання, що буде як акцент, тому що ну це ж не час, коли всіх прийшли, погладили по голівці і сказали: "Добре, молодці, йдіть додому". Тут має бути знайдена ось та правда, скажімо так, або ті моменти інформаційні, яких не вистачає, той вакуум має бути заповнений. Тому що і питання Криму довгий час знаходилось в інформаційному вакуумі, і питання Майдану залишається в інформаційному. Ну, там немає ясності ще потрібної. І другий момент, не має бути тиску на суд, тому що вже з'являється інформація про тиск на правників, а це недопустимо. Незалежно від того, кого вони захищають, на адвокатів тиску не має бути. Не має бути тиску на суддів, про які так само зазначають. Тобто з'являються певні гачки, на які намагаються підвісити суддів, щоб вони були більш, скажімо так, керованими. А це так само немає. Судова гілка влади має бути незалежною. Від, ну, і ніякого тиску на неї бути не може. Тому що якщо такий тиск є і він фіксується, і на камери, і про це говорять, то це вже завчасно дискредитує цей орган. Тобто, які рішення він не винесе, воно буде дискредитоване. Ну, а те, що затягується, я думаю, що крім тих справ, які ми бачимо всередині держави, можуть бути потім розгляди і в європейських інстанціях, може перекочувати і до ЄСПЧ. Тобто це тривалий процес. І готуватися треба розуміти, що це не, ну, не швидко. Тривалий процес, на вашу думку, як довго ще займе оце розслідування, коли ми вже побачимо, я не знаю, якісь вироки конкретні? Якщо обмежаться тіма 18 особами, які були анонсовані лише, ну, то ми бачимо динаміку, ну, там, в принципі, це відносно прогнозоване. Якщо воно буде збільшуватися, ну, наприклад, фігурують нові прізвища, я ж кажу, ось, наприклад, там, якщо їх так само будуть викликати на допити, то це збільшує кількість тих, кого потрібно заслухати. Спочатку пропонувалося заслухати до 30 осіб, ну, тобто ще більше. Не заслухавши їх, ну, так, скажімо, картина буде неповною. Я навіть думаю, що це далеко не всі представники влади, які на той момент були або обізнані в інформації, або могли надати свідчення, які можуть, ну, якщо не докорінно змінити, то доповнити ситуацію. Тому хочемо ми чи не хочемо, але заслухати це маємо. Єдине, що особисто мене все одно радує, що процес публічний, ми його бачимо все одно, ну, наживо, можемо розуміти, хто як працює, наскільки професійно, наскільки ефективно. Ось ви можете, в принципі, подивитися і сказати, затягується чи не затягується, об'єктивно відбувається чи не об'єктивно. Я думаю, що це краще, ніж просто формально призначити винних, як, в принципі, хотіли, ну, так поставити штамп винний і все. Але тут, насправді, відбувається, ну, принаймні, ну, якщо не імітація, то спроба чинити якесь правосуддя. Будемо намагатися і вважати, що все ж таки ми ще спроможні в своїй демократичній країні не просто демонструвати, а насправді досягнути такого рішення, яке сприйме суспільство, і ми отримаємо ту інформацію, на яку ми заслуговуємо.
Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую за ваші відповіді. От я повністю погоджуюся з вашою позицією стосовно того, що можна будь-як відноситися до самого процесу, але сам факт, що високопосадовці, перші люди держави приходять до суду і свідчаться, вже є прогрес, і я думаю, що це реально перемога. Олександра Решмеділова, політичний аналітик, кандидат філософських наук, була з нами в ефірі. Ми зараз знову візьмемо невеличку перерву, після чого повернемося і продовжимо говорити на політичні теми. У нас буде наступний гість, дочекайтеся, це буде цікаво.